Прогноз погоди на вівторок, 5 вересня. Схід сонця – 6 година 15 хвилин. Захід – 19 година 25 хвилин. Місяць у рибах – 16 місячна доба. Стихійних явищ в цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 5,6 – в Миколаєві був зафіксований у 2003 році, а найвищий – плюс 30,8 – у 1951 та у 2008 роках. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 5 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням. Опади малоймовірні. Вітер північно-західний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 33%. В Миколаєві нічна температура плюс 18 градусів, а в день плюс 26 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 16-19 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 22-28 градусів вище нуля.